Дорогий Господь, ми дякуємо Тебе за цей чудовий день, за це чудове місце, коли ми можемо зібратися перед Твоїм лицем. Боже, благослови, будь ласка, кожного з нас, це слово, яке буде перед нами. Нехай воно дійсно ллється в наші серця, і хай воно робить свою роботу. В ім'я Ісуса Христа молились. Амінь, амінь. Сідайте, будь ласка. Дякую, дорогі левити, за чудове поклоніння. Для мене, я кожного з вас вітаю, для мене велика честь сьогодні проповідувати в місяць сім'ї. Знаєте, коли пастор Свята згадала, що її чоловік записав її як пальмочка, да, якщо я не помиляюсь, в телефоні пальма. Я так, знаєте, подумав, це так мило. Ну, згодіться, так мило, коли чоловіки там можуть записати там квіточка, чи березонька, чи яблунька. Єдине головне, щоб вона вас не записала як дуб в себе в цьому. Хай краще кедр. От пастор Свята казала, кедр, хай каче кедр. Не кадр, а кедр. Хай буде. Отож, перед нами місяць сім'ї, ми поговоримо про батьківство. І не тільки, я вірю. І моя проповідь сьогодні має назву «Боже, дай мені сил». «Боже, дай мені сил» або «За кулісами батьківства». До речі, це не моя фраза, це коронна фраза моєї дружини. І я впевнений, багатьох мам, навіть пап. Знаєте, коли в нашій сім'ї це відбувається? Коли зазвичай мама дуже втомнила, коли її ніхто не слухається, коли ти, діти весь час щось бігають, сваряться, коли ти їм 10 разів кажеш, там прибери, зроби уроки, і ніхто тебе не чує. І тоді на якомусь етапі вся квартира чує фразу «Боже, дай мені сил! Боже, дай мені сил!» Знаєте, воно якось звучить дуже загрозливо, наче, знаєте, зараз тебе приб'ють з таким от наголосом. Тому, ну, чому? Та я-то знаю. Я-то знаю, Бог їй точно дасть ці сили. І потім, знаєте, буде як в тій приказці. Хто не спрятався, я не виноват. Тому всі, як чують цю фразу, підриваються, починають бігати, щось робити, навіть я. О. У нас троє діток. Слава Богу, нас Бог благословив. Знаєте, коли ми на початку одружувались, ми ділилися. Моя дружина, я хотів там двох, моя дружина хотіла чотирьох. Але народила першого і сказала усьо. Досить. Я більше до мене не підходить. Але Бог добрий, і в нас народилося ще двоє дітей, мальчик і мальчик. І знаєте, якось з родами ставало все важче і важче. І якось ми позустрічали людину, вона каже, ну, ви там не сумуйте, все буде добре, діти будуть підростати, буде ставати все легше і легше. Ага, знаєте, у кожного свого віку якісь свої проблеми. Зараз у нас діти-підлітки, і я щось не дуже бачу, що воно якось стало дуже, знаєте, легко. Легко. Тому моя проповідь сьогодні зветься «Боже, дай мені сил». І щось мені підказує, що цю фразу ми кажемо не тільки в сім'ї, але і на роботі, але і в служінні. І навіть наші військові, які захищають нашу землю, так само кличуть до Бога і кажуть «Боже, дай мені сил». Отож, які сили дає Бог і що саме нам дуже допоможе у житті? І перша сила – це сила слова. Сила слова. У Второзаконні в 11 розділі написані слідуючі слова. «Тож закарбуйте ці мої слова у своєму серці і своїй душі. Прив'яжіть їх як знак на своїй руці. Нехай вони будуть також пов'язкою над вашими очима. Повторюйте їх дітям, розмовляючи про них, коли ти перебуватимеш у своєму домі та йдучи дорогою, лягаючи і встаючи. Напиши їх на одвірках свого дому та на своїх воротах, щоб ви і ваші діти жили довго на землі». Ніколи не задавалися питанням, чому, що Бог дав ізраїльському народу, коли вивів їх із єгипетського рабства. Що він дав народу, який не мав нічого? Ну як звеличити, навколо багато народів, як звеличити цей народ так, щоб весь світ побачив, що це народ великого Бога? Ну, наприклад, чи міг Бог дати цьому народу технології? Чи в той час Єгипет був місцем, центром науки і технологій? Вони будували великі піраміди, дуже багато різних чудес світу.
Чи міг Бог дати якесь відкриття цим євреям, якийсь винахід, який би перевернув все, який би дав би перевагу чомусь? Наприклад, подивіться на Південну Корею, на Німеччину, на Японію, які були в руїнах під час Другої світової, після Другої світової. А зараз вони являються центром технологічному плані. Країни, які дуже високо піднялися в технологічному плані. А чи міг Бог дати забезпечене майбутнє євреям? Наприклад, природні копалини. Уявіть, ви в курсі, що Ізраїль весь час, коли вони топталися по тій пустелі, під ногами мав нафту. Скрізь була нафта. Але Бог їх веде в землю обетовану, веде в місце, єдине місце на сході, де тої нафти нема. Нема. І Бог не дає цим людям ні технологій, не дає цьому народу ніяких багатств, не дає природних копалень, не дає, але дає щось набагато важливіше, щось набагато цінніше. Це слово, скрижалі, з якими спустився Мойсей. Це слова, які мають обіцянку, це слова, які мають благословіння. І це були добрі слова, бо Єремія в 33 розділі каже: «Настане такий час, говорить Господь, коли я виконую всі добрі слова, які я заповів ізраїльському поколінню та роду Юди». Добре слово від Бога змінює життя, воно зміцнює, дає віру, воно надихає. Тому слово від Бога має силу. Слово від Бога, воно має дуже потужну силу. Воно може змінити будь-яку ситуацію навколо, може змінити відносини в сім'ї, на роботі, повлияти на твою особисту потребу. Знаєте, колись на одному зі служінь одне слово дуже сильно запало мені в серце. Це слово Ісуса Навина, яке звучить так: «А я і дім мій будемо служити Господу». Воно якось по-особливому впало в моє серце. Я під час того служіння вирішив, що треба щось змінити в своєму житті. Ми тоді жили в орендованому житлі, 12 років знімали житло, і я пішов до нашого магазину, знайшов, тоді були такі картини з таким словом, купив таку картину, що можна показати і на екрані, вона досі висить у нас в квартирі, оця картина. Я купив її, прийшов додому і кажу дружині: давай ми разом з тобою, це особливе слово, яке я почув від Бога, що якщо я буду служити Богу, то воно буде як обітниця в моєму житті. У нас буде своє житло, у нас буде свій дім. Ми згодилися, ми помолилися, знаєте, такою молитвою дуже впевненою. Ми казали: Бог, якщо навіть у нас ніколи не буде свого житла, ми все одно будемо тобі служити. Все одно будемо тобі якось віддавати повагу, вдячність і служити тобі. Ми помолились, поставили там десь свої підписи, прицепили на стіну. Пройшло приблизно 5 років. Через 5 років Бог чудом дав нам своє особисте житло. Бог виконав своє слово, бо ми на цьому слові стояли. Служимо ми, служу я, моя дружина, служать наші діти, і в нас є своє особисте житло. То це слово дуже нас зміцнило тоді, підтримало. Говоріть з Богом про дітей. Говоріть, спілкуйтеся. Коли ви молитесь, коли ви розмовляєте з Богом, розкажіть йому про своїх дітей. Благословляйте дітей постійно. Коли дитина їде, наприклад, в нашій сім'ї, коли дитина йде до школи чи рано вранці кудись збирається, зазвичай дружина встає для того, щоб провести, приготувати сніданок і благословити. Вона каже: нехай Бог благословить тебе сьогодні, в тебе буде все добре, ти умнічка, в тебе все вийде, я за тебе молюсь, я тебе люблю. Моліться з дітьми про їхні потреби, про їхні страхи, про їхні, знаєте, якісь речі, які з ними трапляються постійно. Нам, дорослим, іноді кажеться, що які там в них проблеми? Це ясно, як Божий день, це ж не проблеми. То ми дорослі, ми так розуміємо. А для них це великий жах, коли вони з чимось стикаються. Знаєте, як хтось сказав, що дитинство – це коли ти біжиш вночі з туалету до свого ліжка і радієш, що тебе по дорозі ніхто не з'їв.
Бо ну, вони постійно чогось лякаються. Для них весь світ це якийсь, знаєте, от, світ, який дуже багато ну, незручностей, неясностей. Треба щось ну, на своєму рівні щось пробувати, щось робити. Той в садочку з ним не дружить, та іграшку не дає. Ти сказав якесь погане слово, в школу не піду по поганій вчителі. Там сьогодні в мене контрольна, ой, в мене голова болить, я щось там болить, ну я не пам'ятаю і так далі. Моліться разом з ними, моліться за них. Колись, коли донька в мене була десь, ну, може, другий-третій клас, я провожав її до школи, і я пам'ятаю, що в мене була якась проблема на роботі. І я подумав, а чому б ні? Я звертаюся до неї і кажу, Катя, а ти можеш за мене молитися? В мене є. Ну, сьогодні буде дуже важлива зустріч з керівником. Мені треба, щоб ну, ти мене підтримала в молитві. І вона, знаєте, так по-дитячому каже: звісно, пап, я помолюся. А потім я питаю її, слушай, а в тебе, може, в тебе є якась потреба, я міг би помолитися? І вона там теж каже якусь свою дитячу потребу. І ми згодилися молитися, а потім в кінці дня ми зустрічаємось, в кінці дня ми ділимось, як Бог благословляв і проводив через всі ці речі. Вчіть дітей добрим словам. Вчіть їх також, знаєте, як Бог дає своє добре слово, так і давайте ми будемо вчити дітей говорити добре. Колись, коли середньому було приблизно 2-3 рочки, я пам'ятаю, він збирав якийсь конструктор, так напружено збирав, знаєте, в нього щось не виходило. Він ту детальку намагався всунути, вставити, і він розуміє, що в нього не виходить. І потім він на якомусь етапі, відійду від кафедри святої, на якомусь етапі шпурляє ту детальку і кричить: «Та ну його в пінь!» І я, знаєте, в мене все опустилося, всі замовкли в квартирі. Чому? Тому що це моя фраза була. Тому що я колись так щось робив, він підгледів, що у батька щось не виходить, батька десь ковиряється, в якомусь напруженні, потім щось кидає і каже цю фразу. Він зрозумів, дотелепав це, і потім видав в цей свій час, коли це треба було. Уявіть, і я зрозумів, що діти вчаться всьому від мене. Навіть тому, як треба розмовляти, як я говорю. Дорогі батьки, дорогі бабусі, дідусі, ваші слова мають велику силу. Велику силу. Ви навіть не уявляєте, Бог вам дав силу благословляти. Бог вам дав своє слово, і Бог вам дав владу благословляти своїх дітей, своїх онуків. Наприклад, коли ми дали дитині щось зробити, ну, якесь завдання, наприклад, а вона не зробила, ну, не змогла, ну, не захотіла, там, не схотіла, не вийшло щось з неї. Що ми цій дитині кажемо? Ну, зазвичай. Ну, ви не кажете, да? Ми кажемо. Ми. Безтолоч. Ти ледащий, бо з тебе толку не буде. Ще гірше. Ось телепень твій батько лежить на дивані, нічого не робить. От ти такий ж самий виростеш, будеш таким самим. Що це? Це слова неблагословіння, це слова прокляття. Замість того, щоб сказати якесь добре слово, і що в нас не народжується в серці. Це дуже важко, я вас розумію. Бо сам такий. Якщо у вас в серці не народжується добре слово до дитини, якщо вона дійсно щось зробила не так, якщо вона неслухняна, то краще просто промовчити. Краще нічого не казати, чим наговорити чогось зайвого. Знаєте, що б, наприклад, сказала єврейська мама? Ну, в цьому випадку. Синку, мені все рівно, що думає про тебе вулиця. Мені все рівно, що думають про тебе твої друзі. Що думає школа. Ти все одно будеш директором заводу. Ти все одно будеш професором. Ти все одно будеш в мене банкіром. Ти в мене здатний. Ти в мене розумний. Ти в мене умний. В тебе все вийде. Тому серед нобелівських лауреатів більшість, 70% – це євреї. Вони такі ж самі люди, як і ми. Але поруч з ними був хтось, коли в них не виходило, хто казав добрі слова в їх життя. Хто благословляв. Хто підтримував їх руки. Хто казав, ти в мене умничка, все буде добре. В тебе все вийде. Сказати вам лайфхак. Стосовно дітей, треба мріяти.
треба говорити не те, що ти бачиш, а те, що ти хочеш побачити. Ще раз, стосовно дітей, треба говорити не те, що ти бачиш, а те, що ти мрієш побачити, те, що ти хочеш побачити. Оте й кажіть. Бо діти, вони як земля. Що ми сіємо в них, ну, те і виросте. У нас, до речі, є в сім'ї, знаєте, дитина, яку ми, от, як батьки, бачимо пастором, ну, от, служителем, от стовідсковий служитель. І ми не ставимо його на стільчик і не кажемо, ти пастор, ти будеш. Ми молимось про це, ми благословляємо, іноді розмовляємо про це. І коли цю дитину питають десь, а ким ти мрієш бути? Ну, яким ти хочеш бути там? Чи лікарем, може, ти айтішником хочеш бути? Він гордо заявляє, я хочу бути пастором, буду служити в церкві. І це, знаєте, якось збентежує людей навколо, вони дивляться одразу на мене і кажуть, святой отець, батюшка. Я кажу, отець, але не святой. Я не ідеальний батько. Вчіть дітей, моліться про них, благословляйте. Другі мої, говоріть добре про своїх дітей. Говоріть добре про своїх батьків. Говоріть добре про служителів. Говоріть добре про свого керівника. Про Бога говоріть добре. І ваші діти навчаться говорити добре про своїх батьків. Навчаться говорити добре про своїх дітей, коли в них будуть свої діти. Навчаться говорити добре про служителів і про Бога. Прийди сьогодні додому. Обніми свою дитину, скажи, як ти її сильно любиш. Скажи, що вона в тебе умничка. Скажи, посій це добре слово в її життя. Скажи, що ти в мене такий здатний. Ти в мене молодець. Ти в мене неординарний, не такий, як всі. В тебе вийде, в тебе получиться. Благослови їх цим словом. Можливо, такими ж словами треба благословити нашу дружину чи нашого чоловіка. Це те ж саме діє, так само це працює. Прийди додому, обніми, скажи, ти в мене умничка, ти в мене не дуб, ти в мене кедр, в тебе все вийде, ти в мене молодець. Роби це кожного дня, бо чим ти удобрюєш, то те і виросте. Якщо є у вас ще батьки живі, то хваліться їми, хваліться. Прийди додому і скажи своїм батькам, як ти сильно їх любиш, які вони в тебе гарні, що ти ціниш в них. Скажи якісь добрі слова в їх життя, скажи, пожелай їм якогось здоров'я. Скажи якесь добре слово сьогодні своєму пастору, який піклується про тебе, який молиться за тебе. Можливо, своєму керівнику на роботі. Слухай, а можливо, в тебе нікого нема? Ну, не дав тобі Бог, вибачте, ні батьків, ні дітей, ні друзів якихось. Єдине, хто в тебе є, сусіди. Ну, бо їх не вибирають. Прийди сьогодні додому і постукай в стінку і скажи щось добре про сусідів. Що я пошуткував. В стінку не стукайте. Просто скажіть добре слово. Просто скажіть добре слово. В стіну не стукайте. Скажіть щось добре про своїх сусідів. Слово, воно має силу. Послухайте, слово, воно має велику силу. Воно має силу діяти в будь-якій сфері. Воно діє в сім'ї, воно діє в роботі, в відносинах, в служінні, будь-де. Той самий Мойсей, який виводив 4 мільйони людей, потребував Божого слова. Він кричав, Боже, дай мені сил. Той самий народ, який йшов з Мойсеєм, так само звертався до Бога і кричав, Боже, дай нам сили. Я впевнений, що хлопці і дівчата, які боронять нашу країну, так само потребують Божої сили і потребують доброго слова від кожного з нас. Просто доброго слова. Бог каже добре про тебе і мене. То вчимося говорити добрі слова в нашій сім'ї, про наших дітей, про наших батьків, про служителів, про наших керівників на роботі, про сусідів. І нехай Бог нас в цьому благословить. Отож, приходимо до другої сили. І друга сила – це сила бачення. Сила бачення. Вихід, 13 розділ, 22 вірш. Не зникав хмарний стовп перед очей народу в день і як полум'яний стовп уночі. Коли Бог сказав слова благословіння цьому народу, він не уйшов. Він не покинув їх. Біблія каже, що він залишився з народом. В день в стовпі хмарному, а вночі в полум'яному стовпі. І Мойсей вчив народ бачити Бога, дивитись на нього. Можливо, знаєте, маленькі дітки питали там, пап, а що це таке? А підскажи,
от що це за такий стовп в день і вночі, що відбувається? І вони, знаєте, так говорили: о, дітки, це наш Бог іде з нами. Це Він нас веде. Він піклується про нас постійно. Бачите, Він і вдень нам допоміг, і вночі нам допоміг, і там зберіг, і там захистив, і там дав води, там нас якось полікував. Це наш Бог. Тому давайте ми будемо показувати Бога в наших сім'ях, навіть в дрібничках, якихось мілочах. Бог вчив дивитися на нього, коли євреї перебували в будь-яких ситуаціях. Навіть коли води у них не було, навіть коли вони з кимось воювали. І це дуже підкріплює. Бо коли ти бачиш Бога перед собою, це дає сили. Коли ти бачиш Його присутність в твоєму житті, це тебе підтримує. Але треба Його бачити. Щоб комусь розказати, своїм дітям, наприклад, розказати про Бога, треба самому Його побачити. Треба самому навчитися бачити Його навколо. Наприклад, папі підвищили заробітну плату – це Бог благословив. Мама вчора спина боліла, а сьогодні вранці не болить – це Бог зцілив. Ти сьогодні отримав якусь гарну оцінку в школі – молодець, ти вчив, бачиш, а Бог тобі допоміг. Давайте показувати в будь-якій сфері Бога, щоб діти бачили це. А що бачать діти, коли, наприклад, вони дивляться на нас? З Богом все зрозуміло, Він ідеальний, можна на нього дивитися. А чому діти вчаться від нас? Чи однакові ми в церкві і вдома? Чи бачать діти, як ми молимось? Чи бачать діти, як ми читаємо Біблію? Взагалі, чи є прикладом ми в житті дітей, прикладом в чесноті, в працелюбності? Чи робимо ми те, що ми самі кажемо? Знаєте, коли готувався до цієї проповіді, зрозумів, чого наші діти не сплять вночі. Лягають дуже пізно, в 3 часа ночі, в 2 часа ночі. Бо ми кажемо дітям: дітки, лягай спати, вже пізно, лягай спати, завтра не виспишся. І самі що робимо? Не лягаємо. І вони дивляться, батьки їм кажуть: лягай спати, зроби те, а самі цього не роблять. І вони самі цього не роблять. Діти теж не роблять, бо в них нема прикладу. З усього, що ми говоримо, вони засвоюють саме те, що бачать. Це відкриття. З усього, що ми кажемо їм, вони засвоюють тільки те, що вони будуть бачити. Друзі, давайте будемо вчитись бачити одне одного. Бачити дітей, чи на безпечному вони шляху. Чи все у них добре в житті. В садочку, з друзями, в школі. Дітки, давайте будемо уважними до своїх батьків. Чи все у них добре? Можливо, вони прийшли втомлені з роботи. Можливо, з здоров'ям вже, знаєте, не все добре. І ви це побачили. Підійдіть, просто обніміть їх. Скажіть, як ви їх сильно цінуєте, як ви їх сильно любите. Коли ти вчишся бачити, то разом з цим ти також вчишся і дякувати. Бо ти побачив щось, коли ти вчишся бачити, ти бачиш, що в тебе щось є, що тобі щось дав Бог, то нормальна реакція серця – це вдячність за це. Тому вміння бачити – це і вміння дякувати. Боже, дякую тебе за те, що ти і вдень, і вночі разом зі мною. Дякую, що ти мене підтримуєш. Дякую, що ти мене благословляєш. Давайте вчитися дякувати Богу за будь-яку дрібничку в нашому житті, за їжу, за те, що в нас є де жити, за те, що в нас є роботи, за наших друзів і так далі. Давайте вчитись дякувати один одному і вчити цьому дітей. Нещодавно, знаєте, в мене відбулася бесіда з військовими, які завітали до нашої церкви. До речі, їм дуже сподобалось в нашій церкві. І вони якось обмовились, що в нашій церкві, іноді дуже позитивно. Немає війни, відчуття, що війна навколо. Всі радуються, співають. І я, знаєте, згадав той час, коли Київська область, частина Київської області попала під окупацію. Коли буквально за тиждень-два все місто, Вишневе, Київ, воно виїхало вмить. Всі вулиці залишились пусті. На майданчиках ніхто не грає. Нема дітей з колясками. Місто наче не живе.
І у нас залишилося, знаєте, така декілька пасторів, які переживали особисту біль. Ми ходили тут, і нам боліло, що нема життя в місті. Нам боліло, що ми не бачимо дітей на майданчиках. Нам боліло те, що ми не бачимо, що люди якось живуть тут, що якесь життя є тут. Всі наші молитви були направлені на те, щоб життя повернулося. А зараз подивіться навколо. Життя повернулося. Діти грають на майданчиках. Діти ходять до школи. Дорослі ходять на роботу. Ми ходимо на служіння. І все це завдяки кожному з вас, дорогі наші військові. Завдяки кожному, хто зараз кладе цю жертву. Мої діти мають можливість спати, мають можливість жити, дихати. Я маю можливість разом з дружиною працювати, служити Богу. Кожен з нас тут, в залі, завдяки кожному з вас, тій жертві, яку ви кладете разом з вашими сім'ями. Велика-велика подяка кожному з вас. Нехай вас Бог благословить. Нехай вас Бог підтримає. І нехай вас Бог захистить. Ви наші герої. Це завдяки вам. Церква, давайте ми оплесками подякуємо всім військовим, хто зараз боронить нашу країну, хто зараз дає можливість життю повернутися в наше місто. Дякую. Дякую. Дякую дуже. Дякую. Там, де життя, там і двіж. Там шум. Там всі бігають, шумлять. І це нормально. Це нормально. Тому давайте ми будемо бачити один одного. Давайте ми будемо розуміти один одного. Давайте вчитися не відвертати голову, коли ми бачимо військового напроти, а навпаки. Повернемось до нього із вдячністю в глазах, просто кивнемо. Просто кивнемо йому і привітаємось. І цього буде досить. Досить. Ви покажете і йому, і дітям, і людям, які навколо, що в вашому серці є подяка для нього. Батьківство – це завжди жертва. Знаєте, я зрозумів своїх батьків тільки тоді, коли сам став батьком. Давайте вчитись дякувати нашим батькам. Вони багато років не досипали, не доїдали, працювали, коли хворіли, працювали в вихідні, не могли купити собі те, що хочеться, а купували те, що треба дітям. Коли тобі батько чи мати купує кросівки чи, якусь кофточку, просто подякуй їм. Бо в цей час, можливо, вони відказують собі в якихось нових туфлях чи в якійсь сорочці. Дякуйте за їжу, яка чудним чином з'являється в вашому холодильнику. До речі, недавно ремонтував ручки в холодильнику, бо зламалося, від постійного шоркання. Коли вони були маленькі, в мене був лайфхак, я те, що хотів залишити собі, бо багатодітна сім'я, клав на верхню полочку, бо знав, що вони не достануть. А зараз вже підлітки. Зараз достають все. Зараз, якщо ти не встиг добігти до холодильника, то все. А знаєте, ще такий організм, що хоче і бігати, і стрибати, і їсти, і все хоче. Дякуйте, що маєте дах над головою. Дякуйте, що маєте можливість де спати, де жити. Дякуйте, що поруч з вами є батьки, які поклали життя, щоб поставити вас на ноги, бо давали вам більше, ніж самі мали в дитинстві. Хочу вам ще один приклад показати, якщо можна фотографії вивести. Знайомтесь, це моя мама. Їй приблизно 50 років тут. Вона постійно носила наших дітей на ручках і баранчиках, як ви бачите. Мама для нас завжди була прикладом життєрадісності та жертовності. Завжди. Зараз їй 65. В неї остання стадія хвороби Альцгеймера. Вона прикута до ліжка, нічого не розуміє, потребує постійного догляду. І знаєте, тут вже ми, моя сім'я, я, дружина і діти – носять її на баранчиках. Бо ми вже зараз з вдячністю за те, що вона робила для нас, з вдячністю за тих батьків, яких Бог нам дав, висловлюємо шану їй, допомагаємо їй. Я впевнений, що якщо настане мій час, якщо буде така ситуація, то я впевнений, що мої діти будуть носити мене на баранчиках.
Бо в них був приклад, вони щось бачили. А якщо в тебе нікого нема, послухай, якщо в тебе нема ні батьків, ні дітей, нема кому носити тебе на бранчиках, то знай, Бог про кожного піклується. Є Бог, який готовий носити тебе на своїх баранчиках, готовий піклуватися про тебе. Давайте воздамо всю славу нашому Богу, який дуже любить тебе, який хоче зробити тобі добро. Тому якщо ваші батьки ще живі, прийдіть сьогодні додому, обніміть їх, подякуйте. Скажіть, що вони у вас самі хороші. Купіть їм щось смачненьке і подякуйте. Подзвоніть їм, скажіть якісь добрі слова і подякуйте. Послухайте, а що навіть вони не були добрими батьками для вас? Ну так вийшло. Якщо в них не вдалося попіклуватися про вас, навіть якщо вони не заслуговують поваги, все одно подякуйте заради Бога, заради п'ятої заповіді, заради особисто кожного з вас, вашого довголіття і благословіння, бо це так Бог заповідав. Якщо у вас, наприклад, вже нема батьків, і ви можете прийти просто до Бога і подякувати Бога за те, що дозволив вам народитися через них, за те, що вони дали вам життя, за те, що Бог благословив, і у вас були якісь хороші, добрі спогади. Так само, давайте будемо вдячними нашим служителям, які служать. Давайте будемо вдячними нашим керівникам на роботі, нашим друзям. Дякуйте. Бо це велика Божа сила, про яку ми кажемо, яка допоможе і підтримує свій час. Ми говорили, де брати сили. Перше – це сила слова. Коли ми отримуємо слово від Бога, це добре слово. Це вміння говорити добрі слова по відношенню людей, які навколо нас. Друге – це сила бачити Бога, бачити один одного, бути прикладом в житті людей навколо, а також вміння дякувати, дякувати один одному. І третя сила – це сила світла. Ніємія каже в 9 розділі, 12 вірші, «Ти провадив їх у день хмарним стовпом, а вночі стовпом вогняним, освітлюючи їм дорогу, якою вони йшли». Повертаючись до ізраїльського народу, Бог вчив їх ходити і відпочивати. Бог освітлював їм дорогу. Уявіть, у цих людей, які були 300-400 років в рабстві, не було вихідних. Вони не знали, що таке вихідні. Ну, які можуть бути вихідні у раба? Він постійно працює. А тут їм Бог дає, каже, сьомий день відпочивайте. Ви, як білі люди, можете відпочивати. Проведіть цей час з вашими близькими, рідними, в сім'ї. Іначе кажучи, Бог вчить їх відпочивати і започатковує добрі традиції, добрі сімейні традиції. Давайте ми започаткуємо в наших сім'ях добрі традиції. Разом гуляти, разом грати, разом щось жувати, подорожувати, багато розмовляти про щось важливе і щось неможливе. Ну, неважливе. В нашій сім'ї, до речі, є, знаєте, протягом тижня є особливий вечір. Це вечір, такий сімейний вечір. Ми в цей час чи разом з дітьми просто чаюємо, чи граємо якусь настільну гру, чи просто спілкуємось. Кожного місяця ми їдемо в кіно чи на якусь прогулянку в парк. До речі, наші жаворонки вже вчаться літати окремо від батьків. Коли ми збираємось з дружиною, ми іноді, знаєте, щоб їх якось так, ну, мотивувати, кажемо, поїхали з нами разом, поїхали. Там буде і то, і такі розваги, там буде і картошка фрі, і буде бургер, буде кола, поїхали. Як ви думаєте, хто з нами їде? Той наймолодший, той, кому 12 років. А ті, кому 15-18, кажуть, touch bless, благословінь, предки. І там, знаєте, там радуються в душі, що зараз їх батьки там уїдуть, вони залишаться одні. Їм вже не цікаво з нами. На цьому тижні якось, знаєте, сиділи, спілкувалися з сім'єю, дочка мене питає, пап, а нагадай-ка, скільки тобі років? Ну, я кажу, 44, в квітні буде 45. І, знаєте, і вона вирішила мене підтримати. Каже, пап, молодь зараз, це від 20 до 45, то ти ще молодий, в тебе ще місяць залишився. Я кажу, дякую, Катя. Знаєте, на якомусь етапі батьки супергерої. Вони все можуть, вони все знають, вони все вміють. Але десь 13-14 років, в підлітковому віці, вони приходять до висновку, що ми нічого не знаємо,
нічого не вміємо. Якось, знаєте, Марк Твен сказав, такі слова в нього були цікаві. Коли мені було 14, мій батько був такий дурний, що я на силу терпів його. Але коли мені виповнилося 21 рік, я був здивований, наскільки цей чоловік порозумнішав за останні 7 років. Мій середній, якому 15 зараз, знаєте, по якому принципу вчиться в школі, по якому живе? Мені здається, це його кредо життя. Це, до речі, теж слова Марк Твена. Я ніколи не дозволяв школі втручатися в мою освіту. Кажеш йому, сядь, він встає. Кажеш йому, встань, він сідає. Кажеш йому, ти не розумієш. А він каже, пап, я все розумію краще, ніж ти. І ти думаєш, Боже, дай мені сил, бо зараз я його приб'ю. І тут тільки терпіння, тут тільки дружба і прийняття. Я собі в такі моменти кажу, Сірожа, ну, це моя бабушка так казала, мені дуже подобається, на мене так казала. Кажу, Сірожа, ти був підлітком, ти знаєш, як це? Підстройся. Він не був дорослим, він не знає, як це. Він не зрозуміє. Тому ти підстройся, ти був підлітком. Поки, знаєте, у нас є час, поки їм ще по 12, ми можемо в них вкладати. Можемо щось казати. Вкладайте максимально. Парк, рибалка, не знаю, там, самокати, велосипеди, кіно, горки і так далі. Коли вони стануть підлітками, тут тільки прийняття, дружба і терпіння. Все. З ними можна тільки дружити. У нас є ще декілька чудових традицій. Кожного кварталу ми якось домовилися, це, до речі, було в тому році, з'явилася ця традиція. Ми їдемо всі разом в якесь нове місто в Україні, якого ми ще не бачили. Просто це може бути будь-яке місто, яке нам захотілося. Ми їдемо в те місто для того, щоб там просто погуляти, просто попити каву і з'їсти круасана. Все. У нас там нема духовних якихось тем, нічого такого. Ми просто гуляємо, просто насолоджуємося, а потім їдемо назад. А ще приблизно два рази на рік, на початку літа, і десь в середині восени, ми їдемо в Білу Церкву, бо я там вираз, мені дуже подобається, в парк Олександрія. Там дуже, знаєте, в цей час гарно. І ми там катаємося на велосипедах, катаємося на самокатах, проводимо час разом. До речі, якщо є фотка, можна показати таке закулісся батьківство. Всі разом просто беремо в оренду велосипеди і катаємося. Це дуже класно. Це дуже класно. А ще взимку ми сильно любимо сім'єю поїхати в парк КПІ чи на Болонську набережну, там, де є гірка. Якщо ви знаєте, є якась горка така цікава, там, де можна покататися взимку, то підскажіть. Нам там подобається. І ми всі разом там, знаєте, кувырком, хто як вміє, на чому вміє, катаємось там, проводимо час з дітьми. У вас можуть бути свої якісь традиції. Започаткуйте. Щось своє. Знаєте, які самі світлі спогади мого дитинства? Я впевнений, що і вашого. Коли ви всі разом з батьками, всією сім'єю кудись виїжджали. Ми з нашими батьками їздили часто на рибалку, їздили до бабушки, дедушки. І ще я любив, знаєте, дуже неділю. Бо в неділю ми кожну неділю їздили в центр міста на каруселі. Ми дуже любили цей час. Даруйте дітям світлі спогади. Хай Бог дасть вам цю силу світла. Дорогі діти, не залишайте батьків, коли вони вже в похилому віці, коли вони на самоті. Знаєте, я коли ми приїжджали к нашій бабусі, тільки час це розумію, вона колись казала, дітки, коли ви приїжджаєте, то і сонце наче по-іншому світить. Вона так тішилась, коли ми приїжджали її діти, внуки. Давид в своєму псалмі каже, не відкинь мене в похилому віці. Боже, не відкинь мене в похилому віці. Не залиш мене, коли слабнув тебе моя сила. Давид, коли був дідусем, дуже боявся залишитись на самоті. Тож тіште дорослих батьків своїми приїздами. Привозьте щось смачненьке. Для них ви як світлі дні, як то світло. А можливо, якоїсь уваги від вас, кожного з нас потребує людина в нашому оточенні. Можливо, людина в нашому дворі. Можливо, людина на роботі. Чи навіть ті переселенці, які навколо нас дуже багато приїжджали, вони потребують світла. Давайте ми станемо для них цим світлом. Якісь добрі речі зробимо для кожного з них. Ще один прояв Божої сили і світла – це
прощення. Прощення. В цьому залі немає бездоганних батьків. І немає бездоганних дітей. Немає жодного, хто би не робив помилок і не робив дурниць в своєму житті. Але знаєте, що гірше за помилку? Це її не визнати. Це не розкаятись. Це не попросити пробачення за те, що ти зробив. Прощення, воно приносить світло в наше життя. Прощення, воно дає світло в житті кожного з нас. Павло в Єфесянам каже, будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Послухайте, немає ідеальних батьків, немає ідеальних дітей, немає. Ми часто ранимо своїх дітей, залишаємо якісь рубці, якусь біль в їхньому житті. І треба вміти просити пробачення. Пам'ятаю, знаєте, якось давно, коли дітки ще були маленькі, ми кудись їхали. І знаєте, коли вони маленькі, вони постійно щось ниють. Ну, чи б'ються за авто, за місце біля вікна, чи б'ються за воду, чи за коржик якийсь. Ну, коротше, постійно. І ніякі заспокійливі не діють. Ну, ті, таблетка заспокойся, ну, вона ж не діє. Да? Я вже не пам'ятаю, що саме там було, але я пам'ятаю, що мій мозок виносили 2 години. 2 години. Я напружені їду, якась там дуже важка дорога, і вони ще виносять мозок. І я не витримав, ми зупинили АТО, я відкрив задні двері, і так всипав кожному з них. Дуже сильно, повірте. Вони, бідні, забилися в куточок, і весь час останні просто сопіли там тихенько і боялися щось сказати. Знаєте, мене батьки теж дуже ранили, бо ми не ідеальні. І я якось собі пообіцяв, що ніколи в житті я своїх дітей не травмую. Що у мене не буде поганих, про мене поганих спогадів. Що діти не будуть згадувати батька якимось поганими речами. В мене не вийшло. Бо я не ідеальний батько. Не ідеальний. Діти через пару днів вже бігали, обнімались, як нічого не було. Але я знав, що з ними це на все життя. Я знав, що треба якось це вирішити. Особисто для себе. Через якийсь час я посадив 2 синів в авто, ми поїхали в Макдональдс. Ми посиділи там, поспілкувались, добре поїли, знаєте. Я кажу, дітки, пам'ятаєте, була така ситуація, ми їхали, ви там балувались, я дуже розізлився, зупинив авто і вас вдарив. А вони такі, знаєте, ну, на хі-хі там, папа, та що там, ми там забули. Я кажу, ні-ні, я хочу попросити пробачення у вас. Пробачте мене, будь ласка. Мені дуже шкода, мені дуже боляче за те, що я зробив. Я не ідеальний батько, але я хочу бути, намагатися їм. Я хочу пообіцяти, що буду дуже старатися бути добрим батьком у вашому житті. Не держіть на мене зла. Я вас дуже люблю. Я там сльозу пустив, вони там сльозу пустили. Обнялись, забули і побігли. Послухай, якщо ти зробив боляче своїй дитині, ніколи не пізно попросити пробачення. Скільки років не пройшло, рани трубці, да, вони залишились. Але це прощення, воно як бальзам. Воно принесе свободу в твоє життя, в життя твоєї дитини. Дітки, а можливо, ваші батьки ніколи так і не попросять пробачення? Можливо, так і не зрозуміли вони, що зробили вам боляче? Простіть. Просто простіть їх. Заради Бога простіть. Заради того, що Павло пише, що заради Христа. Бо він розуміє, що це майже буває дуже, дуже важко це зробити. Треба вчити дітей також просити пробачення, коли вони не праві. Іноді простити важко, а іноді, знаєте, це неможливо. Можливо, ти не можеш простити чи батьків, чи дітей, а можливо, не можеш простити свого керівника на роботі, чи служителя, а можливо, тобі важко простити самого себе. Послухай, ми не зможемо простити без сили Христа, без того, що Він зробив. Бо він простив набагато більше. Коли мені було 16, я був підлітком. Моє життя тільки починалося, і переді мною, знаєте, було дуже багато мрій, дуже багато очікувань.
То були 90-ті роки, і мій батько для того, щоб якось вбігти від проблем, які його оточували, від стресу, який він переживав, він наклав на себе руки. Чим створив нам, мені, мамі, моєму брату молодшому дуже великі проблеми, стрес і переживання. Горе. Я рік не міг пробачити йому. Я рік кричав образливі слова до неба і до Бога. Я рік звинувачував всіх. Себе, маму, весь світ. Рік вважав, що я нікому не потрібен. В такому стані мене знайшов Бог. Мій найкращий друг розповів, що є небесний батько, який дуже-дуже мене любить і якому я дуже потрібен. Знаєте, я тоді згаряча в себе в серці сказав, я звинувачував Бога і сказав, Бог, ти в мене забрав батька. І що ти є, стань цим батьком для мене. Я повірив і довірився Богу тоді. Я простив мого батька, простив маму і себе. І з того часу, послухайте, з того часу Бог дуже, дуже намагається стати найкращим батьком для мене. Найкращим батьком в світі, особисто для мене. Намагається. І не тільки для мене, а для кожного з вас. Для кожного з нас. Бо він батько, який поклав свою ціну. Бо він тебе дуже розуміє. Він знає, як тобі боляче. Він знає, що ти потребуєш цих сил. Він знає, що ти кричиш до Бога, дай мені сил. Він знає. Він хоче стати найкращим батьком для тебе. Поприкладатися про тебе. Давайте ми піднімемося. А можливо, знаєте, в тебе нема ні батька, ні матері. А можливо, вони є, і вони не найкращі, бо вони люди. Знай, там на небі є батько, який тебе дуже любить. Є батько, який в життя своє поклав для того, щоб бути поруч з тобою. Я раніше думав, що батьки народжують дітей. Ні. Це діти народжують батьків. Це діти, яких дав тобі Господь, дають можливість тобі стати батьком чи матір'ю. Чи це люди, друзі, яких дав тобі Господь, дають можливість взяти відповідальність за щось, щоб їх бути, зробити щасливими, які поруч з тобою. Батьками бути нелегко. Часто нам потрібні сили від Бога. І ми сьогодні дивились на три сили. Коли ми кличемо до Бога, Боже, дай мені сил, Бог дає своє слово. Бог дає слово, яке добре слово по відношенню кожного до нас. Він вчить, щоб ми також казали добрі слова один одному. Коли ми кличемо до Бога, Боже, дай мені сил, Бог дає можливість бачити. Силу бачення, побачити Бога в житті, в дрібничках. Він дає тобі силу побачити Його благодать. Він вчить тебе дякувати за те, що ти маєш, коли ти це побачиш. І Він дає ще третю силу. Це сила світла. Це сила, коли ми можемо утворити в наших сім'ях добрі традиції. Коли ми можемо навчитися просто відпочивати разом, проводити час. Коли ми можемо навчитися прощати один одного. Боже, ми дуже вдячні Тобі зараз. Ми вдячні, Господи, що Ти наш Отець. Ми не ідеальні батьки, ми не ідеальні діти. Але є ідеальний Батько там на небі. Є ідеальний Бог, який благословляє свій народ, який дає слово, який дає добре слово і дає, каже про свої мрії стосовно кожного з нас. Боже, ми дякуємо, що ми можемо бачити це і вчитися у Тебе. Боже, благослови нас, Господи, говорити добрі слова в своїй сім'ї. Благослови нас, Господи, благословляти своїх дітей, благословляти своїх батьків, благословляти, Господи, говорити добрі слова по відношенню наших сусідів, до людей, які працюють разом з нами. Боже, до військових, які поруч. Боже, благослови нас.
Боже, також Твоя сила заключається в тому, щоб бачити Тебе. Боже, я дякую, що Ти кожного дня піклуєшся про нас і показуєш себе. Боже, я дякую, що ми можемо бачити Тебе в дрібничках. Боже, навчи нас бачити Тебе. Навчи нас бути прикладом для своїх дітей. Боже, навчи нас дякувати. Ми дякуємо, Господи, Тебе за те, що Ти поруч з нами. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти робиш кожного дня в нашому житті. Боже, я дякую, що в нас є поруч наші друзі, є близькі, рідні, Господи, є сусіди. Боже, ми дякуємо, що є церква, служителі. Я дякую, що є за наші захисники, які нас захищають. Боже, я дякую, що в нас є земля, наша Україна, в якій ми живемо. Ми дякуємо, Господи, Тебе за Твоє чудове серце, за Твої чудові руки. Боже, ми також дякуємо за силу світла. Боже, ми дякуємо, що Ти нам світиш, Ти освітлюєш нашу дорогу, що Ти започатковуєш добрі традиції, Ти вчиш нас і працювати, і відпочивати. Боже, я дякую, що Ти вчиш нас прощати один одного. Боже, я дякую, що світло, воно починається з прощення. Я дякую. І нехай, Господи, Твоє благословіння, воно буде на наших сім'ях. Нехай Твоя Божа сила буде на наших домах, на наших дітях, Господи, на нашій землі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь. І всю дяку нашому Господу Ісусу Христу. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!